Дочекалися. У Дніпрі ще три сім'ї безкоштовно отримали квартири. Цього разу родина ветерана АТО та дві сім'ї – вчительські. Про власне житло, кажуть, мріяли роками, а деякі – десятиліттями. Уже їхні діти встигли вирости, а молоді спеціалісти подорослішали. Подаровані містом оселі бачила наша Галина Ізмайлова. Нарешті в мене буде своя кухня, на якій я буду господарем сама. Тут поставлю свої тарілочки. Тетяна Смикова 26 років чекала на квартиру. Відколи закінчила Криворізький університет, отримала направлення до Дніпра, приїхала сюди вчителювати і стала у чергу на житло. Молодий спеціаліст, нарешті, да. Досі Тетяна та її син жили на житловому масиві Придніпровськ. У гуртожитку, ділиться жінка. Нині він аварійний. Квартиру родині дали на житломасиві Північний. Тому, каже Тетяна, звідси їй доведеться добиратися на роботу, а дитині на навчання щонайменше годину. Та попри все, радіє власній двокімнатній оселі з ремонтом. Довгоочікувана подія. От. Ще трішки не прийшли в себе, не вгамували свої почуття. Ігор Вольвач – ветеран АТО, доброволець. Звільняв Красногорівку, Мар'їнку. Отримав поранення та інвалідність. Живе в однокімнатній квартирі із дружиною, двома дітьми та онукою. На квартиру чекав 6 років. Тепер має у відреставрованому будинку на Мандриківській, 127. От, я думаю, це спальня з балконом для дочки, внучки буде прекрасно. Слідуюча спальня. Думаю, там син прекрасно поміститься. Йому подобається, що вона простора, трикімнатна і у гарному районі, на Перемозі. Проте нове житло – це лише стіни. Щоб оселитися, роботи тут на 1020 доларів, говорить чоловік. Стільки у нього немає, проте він не занепадає духом. Двері поставлю, світ проведем, у мене є електрики знайомі, слідові сантехніки, сварщики. Тому, думаю, тут проблем не буде. Ці квартири купили за гроші міської скарбниці. Отримати житло від міста – це, напевно, крутіше і рідше, ніж виграти в лотерею. Сподіваємося, що такого буде відбуватись досить часто, але, знову ж таки, не потрібно зловживати, тому що ми всі, як члени територіальної громади, своїми податками платимо на те, щоб комусь придбати квартиру. І зрозуміло, що це потрібно робити в виключних випадках. Загалом у Дніпрі за 5 років муніципальної програми коштом міста купили та роздали безкоштовно 44 квартири. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».